9 в Україні. Ми підсумовуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 13 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Російські окупанти накривали вогнем позиції армійців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожі кулі потрапили захисники Талаківки, Водяного, Гнутового, Авдіївки та Новотроїцького. Втрат серед бійців немає. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Напередодні він побував на опорниках ЗСУ біля Горлівки. От фішечка, та що прилетіла. Так вона і осталася. Як бачите, осколками побило, пообривалося, коротше, ну. Бойовики почали обстрілювати позиції українських піхотинців на лінії оборони Зайцеве-Майорськ під окупованою Горлівкою. Три не долетіли до нас, і от п'ятий був, вони більш агресивні стають. Зокрема, на цій ділянці бійці нарахували 5 влучань із танкового протитанкового гранатомета калібром 73 міліметри. Такі осколкові снаряди з великим радіусом ураження смертельно небезпечні. Ось це наслідки вчорашнього обстрілу українських позицій після підриву протитанкового гранатомета. Хвостовик залетів просто на траншеї. Бійці спеціально не чіпають його для того, щоб відповідні служби зафіксували агресію ворога. Тут чекають уповноважених фахівців для фіксації порушень з того боку. Бійці кажуть, довго терпіли стрілецький вогонь. І лише після гранатометних пострілів ворога таки дали відсіч. Стараємося провокаціям не піддаватися. Але якщо по нам стріляють, то потрібно хоча б трошки відповідь їм давати, щоб вони розуміли, щоб ми не розслабились. Армійці вважають, ці провокації мають і медійну складову, щоб створювати фейкові новини про дії Збройних сил України. Бо під час обстрілів помічають по той бік лінії розмежування знімальні групи. Він хоче спровокувати нас, щоб ми відкривали вогонь, і їхні журналісти і так далі знімали, що якби ми перші відкриваємо вогонь. Цей снаряд дивом нікого не зачепив. Влучив у дерево просто на бруствері окопа. Бійці кажуть, готові до нових провокацій. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Контрольно-пропускний пункт Станиця Луганська працюватиме за скороченим режимом лише до 18-ї вечора, повідомили в Державній прикордонній службі України. Це пов'язано із розмінуванням місцевості біля зруйнованого автомобільного мосту через річку Сіверський Донець з боку окупованої території Луганщини. Скільки триватимуть заходи, не повідомляють. Арсенал зброї та боєприпасів виявили на Луганщині. На небезпечну знахідку поліцейські натрапили неподалік занедбаної будівлі колишньої школи в селі Царівка. Зі схованки дістали автомат Калашникова та глушник до нього, а ще 2 підствольних гранатомети, 10 гранат і понад 1200 набоїв. Усе передали на експертизу, власника арсеналу розшукують. Конструкторської документації та військового обладнання майже на 7 мільйонів гривень не дали вивезти за кордон силовики Миколаївщини. Нелегальний вантаж мав потрапити до країн Східної Азії. Продукцію виробляло державне підприємство в Миколаєві. Його колишні працівники разом з місцевим бізнесменом налагодили схему збуту краденого. Правоохоронці вилучили за місцем проживання фігуранта кримінального провадження, а також у орендованих ним складських приміщеннях значну частину устаткування елементів до газотурбінних двигунів, які використовуються при обслуговуванні та технічному забезпеченні діяльності кораблів військово-морського флоту та на газоперекачувальних станціях. Начальник Житомирського обласного управління лісового та мисливського господарства Андрій Куринський написав заяву про звільнення після зауважень президента Володимира Зеленського. Про це він повідомив у Фейсбук, опублікувавши відповідний документ. Напередодні під час наради в Олевську з питань незаконного видобутку бурштину глава держави заявив, що за його даними Куринський один із членів схеми і наказав йому піти з посади. Той відповів, що це наклеп. Нагадаю, Зеленський також вимагав звільнити керівників райвідділів поліції та СБУ Житомирщини через ймовірну причетність до організації з незаконного видобутку бурштину.
Град розміром із куряче яйце випав на Буковині. У райцентрі Сторожинець через зливу та шквальний вітер пошкодило світлофор, дахи будинків, автівки побило шибки. Місцеві кажуть, через негоду постраждав урожай помідорів та груш. А в Чернівцях рясний дощ підтопив кілька вулиць. Як повідомили в ДСНС, усього в Україні через зливи і шквали знеструмлено 200 населених пунктів. На Закарпатті через сильні зливи можливе підвищення рівня води в річках. Про це повідомляють в обласному гідрометцентрі. На малих водоймах очікують підняття на метр, а у верхів'ях річок – на пів метра. Також існує загроза локальних паводків. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності України. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я Києва. За їхніми даними, за останні півроку понад 5 тисяч киян занедужали на кір. І цей показник втричі більший, ніж торік. Уже другий рік у місті Ватутіне на Черкащині діабетикам не вистачає інсуліну. Державна субвенція ледь наполовину перекриває потребу. Власним коштом місто докупити препарати не може. Тому щойно з'являється безплатний інсулін, люди буквально штурмують аптеки. Такі черги до міського ендокринолога у Ватутіному – не рідкість. Більшість із цих людей – діабетики. Вони прийшли до лікаря по рецепт на безплатний інсулін. Пані Анна свій рецепт отримала, але, каже, це початок пекельного кола. Препарат, від якого залежить її життя, можна придбати тільки в одній аптеці. І з'являється він там лише на початку місяця. Та й вистачає його не на всіх. Ми займаємо очередь, я ж кажу, стоїмо і з вечора до ранку, цілу ніч. І потім, скільком вистачає людям, ну, скільки грошей, наскільки вистачає там інсуліну. Діабетиків забезпечують безплатним інсуліном за державною програмою. Та вже 2 роки поспіль у Ватутіному її не виконують. Ось у цій аптеці місцеві діабетики мають отримувати препарат. Схема проста, розповідає фармацевт Оксана. Місто перераховує гроші, аптека закуповує і видає людям. Весь безплатний інсулін уже роздали. Далі тільки за гроші. 360 гривень, 400 гривень, різні. Ну, вже немає коштів на безкоштовну. Їх виділили на цей місяць 53 тисячі і кошти вибрали, мабуть, за 2 дні. За державною програмою 55% потреби в інсуліні для своїх мешканців має забезпечувати місцевий бюджет. Але у Ватутіному жодної копійки на це не передбачено. По-перше, ми не повинні фінансувати із місцевого бюджету. Ми не давали гарантію на виділення коштів на інсулін. Місцевий бюджет – це не значить, що іменно наш місцевий бюджет. Місцевий бюджет – це навіть обласний бюджет. Проблема і справді є, погоджується в профільному обласному управлінні. Уже другий рік МОЗ фінансує програму закупівлі інсулінів лише на 40-45%. Решту шукають на місцях. Проблема була прогнозована, але ми завжди на вторую половину року отримали додаткову субвенцію з державного бюджету. В цьому році ми також її чекаємо. Частину грошей, щоб закупити інсулін на вересень, область має виділити вже найближчими днями. А на наступний рік, кажуть чиновники, ця проблема взагалі має зникнути. Закупівлю інсуліну планує безпосередньо опікуватися Національна служба здоров'я. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. В одній з херсонських лікарень встановили тестомат для виявлення ВІЛ-інфекції. Апарат видає результат за перевіркою слини. Все анонімно та безплатно. Потрібно лише здати біоматеріал, і вже за 20 хвилин результат надійде на телефон. Чи вподобали таку ідею містяни, дізнавалися наші кореспонденти. Наталія – майбутній медик. До свого здоров'я ставиться відповідально. І в черзі до лікаря вирішила часу не гаяти. Саме в жіночій консультації відтепер є змога миттєво пройти аналіз на ВІЛ. Це щось нове. Я вирішила це випробувати на собі. Не здавати. Я боюся здавати кров. Увійти в систему можна за допомогою смартфона. Після відповіді на декілька запитань автомат безплатно видає індивідуальну тест-смужку. Прилад з 90% достовірністю визначає наявність ВІЛ за дослідженням слини. І знадобляться на це лічені хвилини. Цей тестомат дозволяє діагностувати цю інфекцію без втручання в цілісність організму людини, без взяття крові, анонімно, в домашніх умовах, будь-де. Людина може отримати цей тест і використати його для своєї подруги, друга, ну, це кого він побажає за потрібним. Одна рисочка, я здорова, це не страшно, ВІЛу немає. Метод визначення ВІЛ за слиною вже давно відомий у світі, а от застосовувати його в Україні почали лише зараз.
Перший тестомат запрацював у Херсоні. За сприяння благодійників, в експериментальному режимі такі автомати встановили вже в 6 областях. То знання свого ВІЧ-статусу – це позитивний момент, який допоможе в дальнейшем скоректувати свою життя і отримати своєчасне лікування в випадку ВІЧ-інфекції і продовжувати багато роки благополучно наблюдатися з цією болезнью. Україна наразі посідає друге місце в Європі за кількістю ВІЛ-позитивних, і майже половина хворих не знає про свій статус. Медики переконані, самодіагностика сприятиме ранньому виявленню інфекції, а доступність тестоматів спонукатиме людей частіше перевіряти стан свого здоров'я. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал Інтер, Херсон. Адміністрація міжнародного аеропорту Гонконгу одержала судовий ордер, що дозволяє спровадити демонстрантів з терміналу, де другий день поспіль через протести скасовують авіарейси. Нагадаю, мітинги тривають у китайській автономії вже 10-й тиждень поспіль. Почалися вони з прохання відмовитися від законопроекту про екстрадицію підозрюваних на материк. Тепер демонстранти вимагають відставки очільника регіону, розширення демократичних свобод та розслідування дій влади під час розгону мітинг. Тим часом Пекін уже заявив про ознаки тероризму під час протестів та стягує війська до кордону з бунтівним регіоном. Через посилення лісових пожеж на грецькому острові Евбея евакуювали жителів 3 сіл. Спалахнуло у вівторок вранці, і через спеку та сильний вітер полум'я швидко шириться. До гасіння залучили понад 200 рятувальників, літаки та гелікоптери. Острів Евбея лежить на північ від Афін, тож дим від вогню накрив і грецьку столицю. Вітчизняне МЗС застерегло українців про небезпеку та радить обмежити подорожі в країну, охоплену стихією. 58 років тому влада Німецької Демократичної Республіки почала будівництво Берлінської стіни. Муру, який на довгі роки розділив країну та її народ. За одну ніч сім'ї стали роз'єднаними, а долі – зруйнованими. Тетяна Логунова розкаже більше. Дві дівчини, між якими ще не добудована Берлінська стіна, міцно тримаються за руки. Ця чорно-біла світлина, зроблена в серпні 61-го роками, зберігалася в одному з музеїв німецької столиці. А його співробітники через газети і телебачення шукали дівчат з фотографії, яка стала одним із символів розділеної Німеччини. Торік у квітні до музею зателефонувала жінка і сказала, що вона одна з дівчат на фото – Розамарі Бадачевські. Ми поговорили і разом почали шукати її подругу. Дізналися, що та мешкає у Швейцарії. Знайшли її телефон, але майже рік ніхто не відповідав. Аж раптом Крімхільдмейер взяла слухавку. Цієї миті я ледь не впала зі стільця. Перша зустріч через 58 років і години спогадів. У серпні 61-го подруги жили в різних частинах Берліна. Крімхільд у західній, Розамарі у східній. Але навчалися разом. Тоді можна було зі спеціальним шкільним дозволом перетинати кордон. У день, коли почали зводити стіну, дівчата зустрілися, щоб обговорити таємний план. Родина Розамарі хотіла втекти до західного Берліна. Того дня я йшла до стіни, не озираючись ні праворуч, ні ліворуч. І, звісно, поліцейський, який теж є на фото, мав би мене зупинити, але я про це не думала, бо взагалі його не бачила. Я йшла до своєї подруги, і мене більше нічого не цікавило. Ми знали, що родина Розамарі хоче втекти до західного Берліна. І я, тоді ще підліток, зателефонувала до поліції і запитала, як можна їм допомогти. Мені відповіли, не хвилюйся, ми все зробимо. Поліція допомогла родині Розамарі. Утікачі заночували в Мейерів, а потім їхні шляхи розійшлися. І ось подруги знову тримаються за руки на тому ж самому місці. Але стіни між ними вже немає. 106 кілометрів завдовжки і 3,5 метри заввишки. Стіна, яка стала бетонним втіленням залізної завіси і символом холодної війни. Вона розділяла Німеччину і її народ 28 років і впала за одну ніч. Сьогодні в Німеччині згадують часи поділу людей, які загинули під час спроби втекти через Берлінську стіну зі сходу на захід. І обговорюють, що необхідно зробити, щоб ще більше об'єднати країну. Втім, головне німцям вдалося – вони зламали мур. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». Польща має намір подвоїти чисельність свого війська – до 200 тисяч солдатів. Збільшення армії в уряді вважають гарантією безпеки країни та стабільного розвитку. Заохочувати до військової служби планують завдяки кампанії «Стань солдатом Республіки Польща».
під час якої долучитися до лав Збройних сил агітують самі вояки. Ініціативу запровадили торік, щоб подолати дефіцит професійних армійців та цивільного персоналу у війську. Сполучені Штати можуть вийти зі Світової організації торгівлі. Про це заявив Дональд Трамп. Усе через Китай. УСО КНР має статус країни, що розвивається. І це дає Пекіну субсидії для підтримки сільського господарства та інші пільги. Таке позиціонування Піднебесної, на думку американського президента, не відповідає дійсності. Паризька влада перекрила квартали довкола Нотр-Даму. У середмісті французької столиці розпочали другу масштабну операцію з очищення території від забруднення свинцем. Важкий метал потрапив у довкілля після пожежі в соборі. Прилеглі до храму вулиці помиють спеціальним хімічним розчином. Потім поверхню асфальту, лавки та стовпи покриють гелем, що поглинає свинець. Попереднє очищення водою визнали неефективним. Нігерійські підлітки зазіхнули на голівудську славу. Гурт хлопчаків організував власну кіностудію. Свій майбутній блокбастер знімають в африканських нетрях на розбитий смартфон. І вже дістали визнання. Про що їхні стрічки, знає Ольга Жидецька. Це кадри з майбутнього фільму, що має вразити Нігерію. Принаймні, у цьому впевнені 8 підлітків, які об'єдналися з любові до кіно та створили власну кіностудію. Розташована вона в коморі приватного будинку в африканській глибинці. Майже 3 роки діти працювали просто з цікавості, як раптом їхня творчість отримала несподіване визнання. Ролик побачив місцевий продюсер та оприлюднив у соцмережах. Ми не прагнули зробити свою стрічку вірусною і шукати підтримки в інтернеті. Просто хотіли вигадати щось незвичайне. Амбіцій не було, але раптом усе змінилося. Ми не могли в це повірити. На першу свою 5-хвилинну стрічку хлопці місяць відкладали гроші, щоби купити бодай шматок зеленої тканини для комп'ютерної анімації. Монтували на стареньких комп'ютерах, які вже ледь могли впоратися з важкою сучасною графікою. Система насправді працює дуже повільно. Комп'ютерний обрахунок ефектів для 5-хвилинної короткометражки може тривати 2 дні. І це ще пощастить, якщо не вимкнуть електрику. Однак після успіху в інтернеті підписники новоствореної кінокомпанії скинулися на новий проект амбіційних митців. У скарбниці ентузіастів зібралося майже $6000. За них юні кінематографісти купили нові комп'ютери і поставили перед собою грандіозну мету. Відтепер наша головна мета – створити найвеличніший фільм, який будь-коли знімали в Нігерії. Та й не лише в Нігерії. Ми хочемо зробити дещо божевільне і дивовижне, чого досі ніхто не робив. І з огляду на наш успіх, я певен, невдовзі так і буде. Назви майбутньому кіношедевру поки не вигадали. Але відомо, що він буде про звичайного нігерійського хлопчика, котрий відкрив у собі надможливості. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події далі, опівдні вам розкаже моя колега Ольга Торнер. А я прощаюся до завтра і бажаю вам легкого дня. Дякую, що ви з нами.